Так, вітаю студія, вітаю Вадима. Зараз ми знаходимося під стінами Кабміну. Тут протягом усього дня триває акція «Комунальний майдан». І зранку тут було близько 200 людей, проте надвечір, як ми бачимо, людей трохи поменшало, адже досить таки прохолодно на вулиці та час від часу дощить. Зараз ми знаходимося поруч з ініціатором цієї безстрокової акції, лідером фракції Радикальної партії Олегом Ляшко. Тож, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, як взагалі тривала акція протягом усього дня, та чи виходив до вас хтось із урядовців, чи почув хтось ваші вимоги? Влада ігнорує проблеми людей, вони не звертають уваги. Два тижні тому ми звернулись до Гройсмана з ініціативою провести позачергове засідання парламенту для того, щоб прийняти ряд законів, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Парламентська більшість проігнорувала наші вимоги, саме тому ми сьогодні ініціювали початок тарифного майдану. Бо це проблема, це катастрофа для мільйонів людей, саме тому ми зібралися тут для того і будемо стояти до останнього, поки не доб'ємося від уряду, від президента, від парламентської більшості необхідних рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість тарифів. Насправді ці можливості у нас є сьогодні це все зробити, прийняти. Ми наполягаємо на скасуванні рентної плати за видобуток українського газу. Ми наполягаємо на ліквідації «Нафтогазу» корупційної контори. Ми вимагаємо від парламентської більшості прийняти рішення про те, що на житлово-комунальне господарство йде газ лише власного видобутку. Від уряду ми вимагаємо прийняти рішення. Сьогодні люди 200 кубів по пільговій ціні отримуються, собачу будку опалити тільки можна. Тому ми вимагаємо мінімум 400 кубів по пільговій ціні, щоб кожна сім'я могла в місяць користуватися. Від Порошенка, президента, ми вимагаємо розпуску Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка в незаконний спосіб призначена і встановлює грабіжницькі тарифи. Як пробігала акція? Безумовно, ви ж бачите, погода цілий день йшов дощ, але кілька 500-600 людей було в день, зараз на ній залишилося трохи менше, близько 200, завтра буде більше. Зараз їдуть активісти з усієї України, наші активісти від Радикальної партії, кандидати в депутати, члени партії, але я наполягаю і пропоную, що давайте це питання не лише Радикальної партії, питання радикального зниження тарифів. Ми ініціатори тарифного майдану. Але це питання усіх партій. Бо всі партії з бігбордів розказують, що будуть після виборів боротися за зниження тарифів. Є можливість сьогодні продемонструвати це. Приходьте зараз до Кабміну, до уряду, до президента, до Верховної Ради. Давайте разом вимагати гуртом не бути байдужими. Бо люди не знають, як платити за комуналку. У них немає за це грошей, щоб платити за комуналку. І тому ми звідси не підемо, поки ми не доб'ємося рішень від уряду, від парламенту, президента, які дадуть можливість радикально, реально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Ну, от ми зараз бачимо, тут вже люди так досить комфортно облаштувалися, облаштували намети, облаштували, навіть обігріваються буржуйками. Чи плануєте ви разом з однопартійцями залишатися тут на ніч та стояти з людьми до кінця? Так, я цілий день і самого ранку тут, другий раз чи третій раз одяг міняю, бо промок увесь до нитки. Але послухайте, я готовий мокнути хоч 20 разів, аби добитися результату, щоб знизили тарифи, бо це катастрофа. Я оце три тижні їжджу по Україні, скрізь одне й те саме питання. Як нам вижити із пенсії в 1200 гривень? Як нам вижити із зарплатою 2-3 тисячі гривень і платити за комуналку по 1000 гривень? Тобто це реально катастрофа. Саме тому ми ініціювали цей тарифний майдан, бо ми розуміємо, що якщо ми зараз у мирний спосіб не вирішимо цієї проблеми, може бути зовсім не мирний спосіб розв'язання цього питання. Бо так бідно, як сьогодні, люди не жили ніколи. Саме тому, коли нас опоненти звинувачують, я там чую на ефірах. Представники БПП, Народного фронту розказують, що це піар і так далі. Хай вони, паразити, прийдуть так попіаряться. Їм хорошо жити, да, в них все нормально. Хай тільки подивляться, як люди живуть. Що завдяки їхній політиці сьогодні народ у жебраків перетворили. Ті, хто вчора був малим середнім бізнесом, сьогодні жебраки. Пенсіонери сьогодні жебраки, бюджетники жебраки. Вся країна в жебраках. Тільки одиниці живуть. Олігархи, які при владі. Порошенко, уряд, парламентська більшість. От хто живе. Тому ми не розійдемося. Зараз ми розставляємо палатки. Їдуть люди з усієї України. Поставили ми буржуйки. Завезли, он стоять біотуалети. Завезли дрова, завезли їжу. Тобто все є. Більш-менш комфортно, наскільки може бути комфортно на вулиці під дощем. А так нормально. Тому я, користуючись нагодою, звертаюся до глядачів, до киян, до жителів України. Не будьте байдужими, долучайтесь до акції. Це не лише акція Радикальної партії. Це акція на захист кожного українського громадянина, з якого уряд, влада, президент, парламент три шкури стягують.
які перетворюють нас своєю грабіжницькою політикою на жебраків. То долучайте сюди, подивіться, я лідер парламентської партії. З мене корона не падає, я стою тут цілий день, і я буду ніч стояти, завтра, післязавтра, поки не доб'ємося. Тому нехай всі, хто з бігбордів печеться за щастя народне, хай вони прийдуть сюди. І реально своїми діями, а не словами, брехливими обіцянками, продемонструють своє прагнення змінити щось для людей. Уже до виборів. Не після виборів, як вони обіцяють, виберіть нас, потім ми вам щось зробимо. Ми нікому нічого не обіцяємо, ми не тратимо гроші на бігборди. Ми просто сюди прийшли і стоїмо. Мерзнемо під холодом, під дощем, але ми стоїмо, бо ми розуміємо, що якщо ми доб'ємося вирішення зниження тарифів, то ми таким чином захистимо мільйони людей, які сьогодні на нас дивляться і покладають свої надії. А якщо уряд все ж таки не почує ваші вимоги, що ви будете робити далі? Як ви будете діяти? Якщо президент, якщо парламентська більшість не почує наші вимоги, тоді вони почують вимоги людей, які прийдуть їх і винесуть на вилах. У кращому випадку. А в гіршому випадку зі зброєю прийдуть. Тому що люди, я ще раз кажу, я попереджаю уряд, я попереджаю президента і парламент. Хлопці, ви забули, завдяки кому ви прийшли до влади. Ви забули, ви не знаєте, як живуть люди. І я вам скажу, як живуть люди. Це катастрофа, катастрофа, катастрофа. Я хочу, щоб Порошенко, Яценюк, Гройсман, ця солодка трійця почули. Братва, ви довели народ до катастрофи. Тому я вимагаю від вас реальних, радикальних, рішучих дій, спрямованих на підвищення заробітних плат, пенсій, на радикальне знищення тарифів. Інакше, я вас попереджаю, ви дуже погано закінчите. І не кажіть, що ми вас не попереджали. Це катастрофа, так як сьогодні живуть люди. За 24 роки незалежності люди ніколи так погано не жили, як сьогодні. Це просто ганьба, що після Революції Гідності до влади дорвалася банда, яка ще гірша від банди Януковича. Дуже дякую вам, пане Олеже. Отже, ми бачимо, мітингарі налаштовані досить таки радикально і будуть стояти до останнього. А я передаю слово студії.